прошу показати нам депутатів, з яких зняли недоторканність. І на них це абсолютно ніяк не вплинуло. Степан Хмара, от просто нагадаю, з нього зняли недоторканність за те, що він, здається, вдарив полковника КДБ. Єдина людина, яка після цього не з'являлася у владі досить довгий час. От Степан Хмара. Далі все зрозуміло. Здається, нагадувати не треба. Лозінський вбив людину, вбивця. Далі. Клюєв, Мосійчук, Аніщенка в бігах, Мосійчук тут, Новінський в Раді, Олесь Довгий живе нормально. Далі. Теж в Раді. Теж в Раді. В Раді. Розенблат. Вас просто ще треба вивчити і змиритися з цією думкою, розумієте? Розенблат в Житомирі, Добкін між Харковом і Києвом, Савченко тут, Бакулін. Одним словом, всі нормально влаштовані. Далі. Агафонов, Жердицький, банкір, Мельничук, депутат Верховної Ради, Андрій Артеменко так само, без змін в їх житті. Все. Крім Лозинського, який конкретно вбив людини, за інші злочини, хабарі, економічні, ніхто не сів, так що... Так ми ж не говоримо про те, що в нас все добре. Ми не говоримо про те, що в нас саме гуманний суд в мірі, да? Ми не говоримо про те, що в нас, нібито ж завершена, майже завершена судова реформа, да? Якось вона так майже завершена, що ми маємо такий результат. Йдемо далі. Ми не говоримо сьогодні про те, що в нас закінчена реформа правоохоронної системи. Система, яка повинна боротися з злочинами. Ми не говоримо про те, що в нас все добре з системою боротьби з корупцією. Це теж правда. І це теж треба буде допрацьовувати. Але з одного боку, коли ми критикуємо і кажемо, в нас там погані антикорупційні органи, а всі розуміють, що в них зв'язані руки щодо народних депутатів чи ні? Що вони не можуть навіть проводити ті слідчі дії, які необхідні для того, щоб затримати злочинця, для того, щоб затримати людину, яка краде, ну, фактично з бюджету. Або займається політичною корупцією. Це теж, ну, на мій погляд, досить страшний злочин. Для цього треба зробити багато кроків. Але перший, і на мій погляд, дуже важливий, знаєте, коли ти починаєш бігти, треба гарно відштовхнутись. І мені здається, що той поштовх, він відбувся. Всі говорили, ми в перерві про це говорили з колегами, всі говорили 20 років, що треба знімати, спочатку не треба її впроваджувати, а після цього розповідали всім, Ні, її впроваджувати якраз треба, тому що в Раду вперше тоді зайшли дисиденти, і їм треба була ця недоторканність. Депутатську недоторканність. Так дивіться, в мене це не перша виборча кампанія. Я пам'ятаю, що на кожній політики приходили, один з ключових меседжів був, давайте знімемо. Прийшли, посиділи, якось воно так зручно. Хай собі залишається. Прийшли інші. Ну, це один з ключових тем, так званих магістральних проєктів, які тягнули всі політичні сили. Ми це обіцяли. І ми прийшли, і це зробили фактично за 2 дні. Да, з допомогою наших колег. Я ще раз говорю, я вдячний їм за це, бо у нас немає 300 голосів. Але парламент підтримав це. З потугами, хтось щиро, хтось... Йому важко давались ці рішення, але ми отримали той результат, на який очікував народ. Можна я спитаю Ірину Геращенко? Пані Ірино, скажіть, будь ласка, оця ініціатива «Слух» і те, що вони зробили, власне, зняли недоторканність з народних депутатів, це їхній такий піар-проєкт чи ритуальний такий крок? Чи ви відчуваєте, що вони достатньо кровожерливі політики, які будуть розправлятися з попередниками, з інакомислячими? Ну, ви знаєте, я, як завжди, дуже уважно слухаю пана Дмитра. І хочу сказати, що він не сказав однієї дуже важливої деталі. Я її скажу. Це законопроект був не «Слуги народу», а Петра Порошенка, який подав його попереднього скликання, і саме парламент 8-го скликання надіслав цей законопроект до Конституційного суду. І очевидно, що мені дуже легко говорити на цю тему, тому що я належу до тих депутатів, які завжди голосували за зняття недоторканності. Власне, ми і зараз це підтримали, але є одне «але», про яке говорили всі політичні фракції, окрім «Слуги народу»,
народу, і присутні тут дуже шановні мною Сергій Соболєв і Сергій Рахманін, про те, що дуже важливо, коли ти змінюєш Конституцію, дотримуватися повністю процедури. Це дійсно дуже важливо для того, щоб не було потім можливості, наприклад, цієї політичної партії, це «Опозиційна платформа за життя», подати подання до Конституційного суду і мати підстави, щоб через порушення процедури це рішення було відкатано. Від вашої фракції, Власне- навіть незалежно від того, що ви голосували за зняття, такої процедури не буде? Від нашої фракції не буде цієї процедури, але нам дійсно дуже шкода, що от не почули питання не в нашій фракції, а в позиції всіх тих політичних сил, які налаштовані на конструктивну роботу і на те, щоб ми, якщо ми говоримо про дотримання регламенту, про повагу до парламентаризму, от рухалися цим шляхом. Ми всі застерігали наших колег, що давайте ми, будь ласка, пройдемо правильно цю процедуру. На жаль, вона була дуже грубо порушена в ці дні, і це може стати підставою дійсно для зняття цієї історії. Тоді Для це буде правильної піар. процедури, пані Ірино, скільки часу треба було? Там було потрібно, ми би прийняли цей закон в лютому тоді, тому що потрібно було, щоб відбулася комітет. Ні, ну це процедура, друзі. Я Чому розумію, ви що не це смішно, поспішали? але я думаю, що багато на це причин, починаючи від того, що дійсно для політичної сили партії влади сьогодні картинка, на жаль, часто важливіша, ніж зміст. Можливо, тому що вони прекрасно розуміють, що сьогодні в їх фракціях в них є 254 голоси. Завтра це може бути трошки інакше, коли депутати почнуть читати законопроекти, за які вони тільки поки тиснуть кнопку. Але в цьому контексті, тому що поки що, друзі, вони підходять до нас на гальорку, нас же опозицію відсадили на гальорку, і так, поки спікер не бачить, там не приглядає за своїми, радяться і цікавляться, що там написано. Ви хоч нам розкажіть правду. Ми ділимося з ними інформацією. Але дозвольте і мені задати одне дуже важливе запитання нашому шановному спікеру. Ви знаєте, друзі, так само в другий день було проголосовано 7 законопроєктів поданням президента Зеленського щодо змін до Конституції. От ви знаєте, 7 подань за один день до зміни до Конституції. Наші колеги кажуть, що в них ще 460 подань до змін до Конституції. У нас непогана Конституція. У нас питання в тому, щоб її дійсно почали виконувати. Але це перший створений прецедент, коли президент України або голова Верховної Ради України, тому що саме вони мають такі повноваження, не надсилають оці проекти змін до Конституції до Венеційської комісії, для того, щоб вона дала свою експертизу, і щоб ми могли рухати наше законодавство до європейських стандартів, що є дуже важливо. От я хочу запитати нашого молодого, енергійного, прогресивного голову Верховної Ради, чому ви так зробили, чому ви так вчинили. І ми готові допомогти вам виправити цю помилку. Ми зареєстрували постанову Верховної Ради про таке звернення до Венеційської комісії, щоб вона дала нам експертизу. Ну, це ж прекрасні законопроекти. Чи проголосує за це «Слуга народу»? Дякую. Йому треба сходити на гальорку спікеру. Ні, я на гальорку не ходжу. Я, Ірина Володимирівна, при всій повазі до вас, я хотів би нагадати, що саме ваш підпис стоїть під тим розподілом та розміщенням У нас фракцій. виборів не було, Неправда. друзі. Ми Я тоді був, сиділи Ірина в Володимирівна, столовій чи десь в буфеті. давайте будемо щирими. Я був на цьому засіданні, я особисто приходив, ми спілкувались, і тоді не виникало якихось заперечень зі сторони політичної партії «Європейська солідарність», так як і в інших політичних сил. Ми знаходили компроміс просто перед камерами, і іноді ми говоримо однобоку цю інформацію. Ну, як ви не сказали про те, що законопроект про зміну Конституції – це законопроект Порошенка. І Це теж було однобоко. Я повертаю. Ні, почекайте, я про це не говорив. І ми дійсно говоримо, це не є таємницею, і в Раді про це багато разів повторювали і ваші колеги, що 7203 – це був законопроект Порошенко. Але в мене тоді зустрічне питання. А що заважало вашій політичній силі це зробити? І зробити так, я завершу. Я маю відповісти. І зробити так, щоб ми прийшли, і в нас вже не було недоторканності. Але цього не відбулося. Я зараз не кажу, з яких причин. Не відбулося і все. Ні, я маю відповісти, чому це не відбулося. Ну, ви ж за 5 років. маніпулюєте. Ні, почекайте. Маніпулюєте. Я дослухав ваші Давайте. питання, я зараз на них відповім, потім ми можемо продовжити цю дискусію. Повертаючись до підходів. Ви розумієте, ми не порушили. Чому? Тому що ви кажете, що це відбулося в лютому. А чому в лютому? Тому що 226 повинні проголосувати під час однієї сесії, а 300 голосів на другу сесію, так?
Так у нас перша сесія з вами була 29 серпня, 30 серпня, ми трошки затягнули наш робочий день, а 3 вересня це була друга сесія, тому ми нічого не порушували. Комітет порушив. Комітет може продовжувати роботу після закриття сесії. Друзі, це вже ваші, це вже дуже такі штуки регламентні, глядачам вони не цікаві. Да, ми зробили всі необхідні процедури, які треба було зробити. Я вам чесно скажу, щиро, якщо б ми зробили все, як відповідає регламенту, а ми зробили все, як все відповідає регламенту, все рівно знайшлись би народні депутати, Бачите, які прийшли і сказали, Просто що ми не згодні, ми подаємо до Конституційного суду. І їм не можна це заборонити. Їм може заборонити це робити совість, але не завжди совість є атрибутом, який є в народних депутатів України. Ірина Геращенко, репліка, Олександр Лавринович, пан Пекар, пан Соболєв, пан Сергій Рахманін. Я не буду витрачати час і увагу наших шановних глядачів на дійсно регламентні норми. Про це скажуть мої колеги. Шановний пане Дмитре, ви не відповіли на питання гальорки. Чи підтримує «Слуга народу» це дуже важливе рішення, щоб все українське законодавство, друзі, особливо коли мова йде про зміни до Конституції, основного закону України, відповідало європейським стандартам. І чи направимо ми ці геніальні щоб наше життя ініціативи відповідало до європейським стандартам? Ні, давайте поки про зміни, я так. повертаюсь до питання. Я ж не відходив від нього. Ви Це мені добре. просто не дали завершити. Якщо ми говоримо про Венеційську комісію, а одне іншому не заважає, і ми про це говорили під час засідання. Ми направляємо це до Конституційного суду, але після цього ми теж готові відправити до комісії, щоб вона дала своє заключення. І це нормальна практика. Я не бачу в цьому проблеми. Колеги, Роман Петрович Безсмертний зайшов, а ви просто зациклилися в своїй розмові на регламенті. Давайте привітаємо його. Добрий день, добрий вечір. Тому, розумієте, люди, які бажають щось змінити, вони знаходять шлях. Люди, які бажають залишити так, як воно є, знаходять пояснення, чому це не треба робити. Я думаю, що Верховна Рада 9-го скликання повинна відповідати першому критерію. І ми повинні шукати шляхи вирішення проблем для того, щоб змінити і реформувати цю державу. Олександр Лавринович. Я хочу звернути увагу на дуже добру тезу, яку сказала пані Геращенко, що потрібно виконувати Конституцію і закони України. І це дуже приємно, коли представник цієї фракції про це говорить, тому що якщо повернутися до лютого 2014 року, яким чином у нас народився той конституційний текст, за яким зараз живе країна, то питання і конституційності, і законності тоді зразу щезають повністю. І якщо говорити про зміни, які зараз зробилися, не зробили їх, зрозуміло, там не було можливості назбирати 300 голосів, і тому просто не прийняли. Так, як і всі попередні рази це робилося по обіцянкам з недоторканності. Що стосується порушення процедури, то я можу сказати, в Конституційному суді немає чого скажути взагалі. Тому що Конституційний суд, це не є адміністративний, він розглядає питання конституційності норм законів. В даному випадку є тільки одна обставина, за якою можна було звертатися, якщо зафіксовано неособисте голосування, яке можна довести. Конституційна процедура. Недотримання того, що в міжпарламентський період засідав парламентський комітет, так, це не передбачено в регламенті, це не заборонено. Тобто Конституційний суд це до уваги не Конституційний суд до уваги не бере, він просто не прийме звернення з таким. Тому все зроблено абсолютно законно, конституційно. І я думаю, що дуже добре, що через стільки років нарешті змогли зробити той крок, про який говорили насправді більше 20 років. Пан Валерій. Дякую.